І розпочинаємо із екстреного повідомлення від Волинської служби безпеки України. Увага! Будь-яка сирена, яка буде звучати після 13-ї години, не є навчальна. Прохання поширити, щоб люди не чинили паніки, але були готові. За сиренами їх буде два типи: перший тип безперервна означає початок комендантської години. І другий тип це коротка сирена. Потім пауза, 15 секунд, і знову коротка. Так по колу це означає небезпека усім в укриття. Запам'ятайте цю схему та повідомте усім близьким.